На 45-й сесії Тернопільської обласної ради її голова Олексій Кайда склав свої повноваження, оскільки переміг на виборах у народні депутати України в 163-му виборчому окрузі. Олексій Кайда підсумував діяльність облради за більше як 3,5 роки. Вся моя діяльність на посаді голови Тернопільської обласної ради завжди була на поверхні, завжди була відкритою, завжди була прозорою. Я завжди спілкувався з депутатами всіх рівнів, незалежно від партійної приналежності, від політичних вподобань. За дострокове припинення повноважень голови Тернопільської облради Олексія Кайди проголосувало 80 депутатів. Далі приступили до обрання нового голови облради. Єдину кандидатуру запропонувала фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Василя Хомінця. Пропозицій від інших фракцій щодо кандидатур на посаду голови не було. Діяльність керувався, керуюсь і буду керуватися виключно інтересами депутатського корпусу, громадськості і соціальними, економічними, національними інтересами Тернопільської області в цілому і кожного її жителя, зокрема. Гарантую власну чесність, принциповість у відстоюванні інтересів. Кожна із фракцій в облраді могла взяти участь в обговоренні кандидатури на посаду голови ради. Свою думку та позицію висловили представники партії регіонів, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та Української народної партії. Я хочу висловити позицію фракції партії регіонів. Через те, що не відбулося конструктивних діалогів, не було погоджених речей, не було зустрічі, скажімо, претендента на голову Тернопільської обласної ради з фракцією партії регіонів, ми не будемо брати участь в голосуванні. Позиція сьогодні має бути однозначна. Є претензії окремих політичних сил, які не здобули політичного результату в Тернопільській області. Вони мусять залишати політичними претензіями. Але ті політичні сили повинні усвідомлювати всю свою відповідальність за той процес прийняття бюджету та прийняття програми соціально-економічного та культурного розвитку Тернопільщини, який нас очікує. Фракція Української народної партії буде підтримувати кандидатуру Василя Петровича Хомінця, буде за неї голосувати. Сьогодні також можна сказати, що ми також маємо історичну подію, ми підписали угоду про співпрацю між трьома фракціями, фракцією «Наша Україна», «Свобода» і «Української народної партії». Ми, звичайно, закликаємо депутатів інших фракцій приєднуватися до нашої угоди для того, щоб ми дійсно могли працювати на благо нашої області. Упродовж години шляхом таємного голосування депутати робили свій вибір – підтримати чи не підтримати кандидата на посаду голови облради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Василя Хомінця. Підрахувавши голоси, голова лічильної комісії Михайло Тимошик оголосив результати голосування. Участь у ньому взяло 68 депутатів. Із них підтримали кандидатуру Василя Хомінця – 57, не підтримали – 11. Для обрання голови потрібен щонайменше 61 голос, тому очільника обласної ради обрати не вдалося. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», я це заявив і ще раз повторю, не боїться йти на перевибори. І ми підемо на перевибори. Шановні колеги, у нас рука не здригнеться змінити все на користь українців. Не тільки на Тернопільщині, але і в Україні. Слава Україні! Депутати внесли зміни до обласного бюджету на 2012 рік, а останнє питання в порядку денному – про звернення депутатів Тернопільської облради до президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів щодо збереження 11-ї окремої гвардійської, артилерійської, київської, тернопільської орденів Червоного прапора і Богдана Хмельницького бригади перенесли на наступне пленарне засідання.